А сьогодні у Миколаєві відбудеться презентація і ще однієї книги українською мовою. Будемо сподіватися, що вона також стане бестселером. Отже, книга переказів, переказ книги балад Ованеси Туманяна «Крапля меду». І її автор зараз у нашій студії. Наталія Ткаченко, доброго ранку. Зазвичай я як директор бібліотеки, як бібліотекар розповідаю про книги інших авторів, але сьогодні такий для мене значимий день в моєму житті. Я презентую Миколаївській громаді свою книгу. Книга називається «Крапля меду». Це вільні перекази балад Ованеси Туманяна. Хвилюєтесь? Хвилююсь, дуже хвилююсь. Говорити про себе але важко. Але ця книга створена серцем і душею. І тому той факт, що крапля меду перетворюється на краплю добра, свідчить той факт, що перші 10 примірників, які ми виставили з моєю колегою, художником Світланою Чабановою у Фейсбуці, вони розлетілись по всьому світу, по всьому за півгодини. Це благодійна акція. Це благодійна ще акція. Презентації і книги не було, а благодійна акція. Благодійна вже акція, і всі гроші, отримані за цю книгу, підуть на реабілітацію чудового підлітка Максима Румянцева, який дуже хоче ходити. І ми оцю от краплю добра направили йому. Сьогодні відбудеться презентація цієї книги. Я запрошую всіх. Вхід вільний. Презентація відбудеться у бізнес-центрі Олександрівський. Це Нікольська, 25, о 17 годині. Вхід вільний. Я всіх-всіх запрошую. Скажіть, будь ласка, що чекає на читача, який відкриє цю книгу? Що чекає? По-перше, відкриття творчості Ованеси Туманяна. Ованеса Туманян вважається великим поетом, вірменським поетом. Але, на жаль, він не дуже знайомий ні українському читачу, ні, як я з'ясувала в період праці, роботи над перекладами. З його творчістю навіть не знайомі самі вірмени, ну, вірмени – миколаївці. І чому вільні перекази? Це не автентичний переклад, тому я написала вільні перекази. Це, мабуть, якісь такі вільні твори за мотивами балад Ванеса Туманяна. А як ви відкрили для себе цього поета? Випадково. Випадково. І історія цієї книги – це збіг, якась мережка випадковості. Мій чоловік – композитор, і він автор музики до мюзикла «Капля мьода» Криворіжського театру «Академія руху». Цей мюзикл був створений десь 15 років тому, і зараз у нього виникла ідея осучаснити музику, і він запитав, чи зможу я перекласти Ванесу Туманяну. Ну, це я не знала, чи зможу. Це виклик, так. Але коли я почала вчитувати, знайомитися з творчістю Ванеси Туманяна, ну, це було дуже для мене виклик, але в той же час я відчула, наскільки його творчість сучасна. Творчість, балади, написані в кінці 19-го року, десь на початку 20-го року, але настільки вони сучасні. Минулого століття. Вибачаєте, я дуже хвилююсь. Минулого століття. І я відчула сучасність, глибину, яскравість
І тому я вже не могла відійти від цього виклику, і це стало моїм життям, моєю творчістю. І це хрещеним батьком цієї книги є Дмитро Дмитрович Кремінь. Коли я йому надала рукопис, то він сказав, що треба друкувати. Він переадресував мене до секретаря Національної спілки письменників України Олександра Івановича Божка, який був послом України у Вірменії в минулому. І теплі слова вже Олександра Івановича дали мені змогу бути сміливою. І тоді я подала рукопис до конкурсної комісії програми, обласної програми книговидання і книгорозповсюдження. І паралельно я звернулася до спілки вірмен Миколаївської області. І це союз спілки вірмен і мене як автора відбувся. І сьогодні свята якраз організує спілка вірмен Миколаївської області. Презентація тільки увечері, але зараз ми можемо все ж таки почути щось із збірки. Я хочу сказати, що ця книга для сімейного читання. Кожен дорослий, підліток знайде щось своє. Я, наприклад, я хочу прочитати «Погос і Петрос». Така балада – це красива-красива легенда про двох братів-сиріт. І головна тема – треба дітей наших любити. Перше був ближче до нас небозвід, і долітали молитви сиріт легше до Бога. У час тих подій жили два брата, примачусь злі. Що не нажери розкрили роти, завжди голодні, немов ті хорти. Діло не жде, п'ятирічок погос, з ним шестирічний чималий Петрос. Різки беріть, щоб впасати телят, з дому жене господиня хлоп'ят. Мукає стадо в самісінький пал, в розсип побігла до лісу у звал. Кинулись діти за стадом вдогін, їх перегук, як збентежений дзвін. Погос спіймав? Ні. Петрос загнав? Ні. Агов сюди? Агов куди? Бути біді. Зникли теляти і сліду катма. Сил не стає у братів, все дарма. Ридма ридають, немає телят. З'їв би вас, проклятущих байстрят, дідька, чи звір, чи ведмідь розірвав, чи задавив би у горах обвал. Згиньте обидва мені із очей, мачеха гонить із дому дітей. Геть звідсіля в лісову глухомань, швидше, без слів і пустих зволікань. Добре затямте, заб'ю вас на смерть, справно шукайте худобину, геть. Голод забули погоси Петрос, мчать, як ужалені купою ос. Їх не лякає лиха дичина, дзвін перегуку у хащах луна. Погос спіймав? Ні. Петрос загнав? Ні. Агов сюди? Агов куди? Бути біді, біді. Ніч напливе, де шукати телят? Ноги не носять маленьких хлоп'ят. В хащах нетлінних не животіти, там на колінах моляться діти. Господа просять, боженька милий, що тобі варте? Дай дітям крила, щоб вже узавтра в спокій дістали, в небі літали, щоб не настигнув нас мачухін гнів. Ніччю за те, що спустошений хлів. Тільки настигнув розпачливий скрик, лагідно мовив Господь рятівник. Пташками в небі живіть без гріхів, доки худоба повернеться в хліб. Тиха діброва у нічку глуху злагодить ложе і змогу для сну. Батьківський дім виганяє сиріт, буде вам в Божому домі обід. Мовив Всевишній і на вільних птахів вмить перетворює рідних братів. Здійняли крила увись без зусилля малих сиріт. У синій пустелі, в небесній оселі, вільний їх літ. Так і донині птахами в'ються лугу гірського, плачуть, сміються, скачуть, щебечуть, кличуть ізнову. Погос спіймав? Ні. Петрос загнав? Ні. Агов сюди? Агов куди? Бути біді.
така, ну, це така, багата, така, для така, роздумів. Така легенда. Тем дуже багато, тем дуже сучасні. Проблеми війни і миру, добра і зла. І одна із балад, так і називається, «Ніщо не вічне на землі». Це вже головна думка в заголовці цієї поеми. Так що я запрошую всіх. Я думаю, що буде дуже цікаво. Цікава книга тим, що в неї чудові, чудові ілюстрації. Ілюстрації. Так, ми знаємо, Світланка довго над ними так, працювала. Так, ілюстрації, які зробила Світлана Чобанова. Ну що ж, шановні графіка. Глядачі, приходьте на презентацію. Чекаємо на вас. Чекаємо на вас.